Доброго ранку! В ефірі Суспільного телебачення «Поділля-Центр», випуск новин в студії ведуча Світлана Поробок. 20 одиниць великогабаритного транспорту планують закупити цього року в обласному центрі. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, це буде 10 автобусів, а також 5 звичайних тролейбусів та 5 на автономному ходу. Автобуси планується передусім спрямувати на ті маршрути, які з'єднують ті частини міста, куди неможливо прокласти або недоцільно прокласти тролейбусну мережу. Ну, зокрема, ми обговорюємо питання з'єднання Лєзнєва і Ружичної. Тобто, швидше за все, перші автобуси з'єднають саме ці мікрорайони. За словами Андрія Бондаренка, великих автобусів на маршруті буде менше, відповідно, і збільшиться інтервал руху. Звичайно, їх буде на маршруті працювати менше автобусів, ніж би працювало в маршрутах. Ну, але це є комфортний транспорт, це є комфорт і це є безпека. Щодо інтервалу, то, звичайно, на то він і великий автобус, щоб інтервал був більше. І це абсолютно нормально. Людина має вийти на зупинку в той час, заздалегідь, коли має за розкладом приїхати автобус. Це абсолютно нормально. Андрій Бондаренко зазначив, цьогоріч на пільговий проїзд Хмельницькому передбачено 93 мільйони гривень. Каже, ця сума здатна підтримати нинішній стан перевезень. За його словами, в обласному центрі курсує 70% транспорту до потреби передбаченою транспортною мережею, яку запровадили з січня минулого року. Для повної комплектації маршрутів транспортом не вистачає понад 250 водіїв. Культурно-мистецький проект з назвою «Під зорею Пінзеля» представлять у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомив диригент Академічного симфонічного оркестру Тарас Мартиник. За його словами, у проєкті покажуть життя європейського скульптора другої половини XVIII століття Іоанна Георгія Пінзеля, творчість якого пов'язана з зодчеством у Львові і Бучачі. В обласній філармонії відбудеться спільний концерт львівського гурту «Рококо» та Академічного симфонічного оркестру, експозиція творів сучасних художників і демонстрація документального фільму «Таїна Пінзеля від Бучача до Лувра». У вигляді розповіді, у вигляді відеопоказу будуть представлені його роботи Георгія Пінзеля. І автор цього проєкту Івона Лобан є ініціатор такої інформації, знайомства з таким нашим видатним українським скульптором, який на рівні знакових людей світового рівня він являється. І вона хоче таким чином привернути увагу, це таким гуртом рококо спільний з симфонічним оркестром. Ну, буде розпочинатися розповіді про самого Георгія Пінзеля, і буде виставка проводитись, і буде показ костюмів, показ мод. У найближчі дні на Хмельниччині очікують потепління. Мороз прогнозують лише на водохреща. Про це розповіла метеоролог Хмельницького центру з гідрометеорології Тетяна Сілюкова. 16 січня погода суттєво не зміниться. Продовж наступних трьох діб істотних опадів не чекаємо. Температура повітря зазнаватиме деяких коливань. Так, 17-18 січня відчутно потеплішає. В денні години – навіть до невеликих плюсів. 19 січня стовпчики термометрів знову опустяться нижче 0 градусів. За минулу ніч, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, в обласному центрі патрульних викликали 45 разів. Хмельничани скаржилися на галас уночі, поєтики в громадських місцях та сімейні конфлікти. В обласному центрі поліцейські виявили водія з ознаками алкогольного сп'яніння, минулося без дорожньо-транспортних пригод. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 48. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та невімкнені показчики повороту при зміні руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 6 дітей, 4 дівчинки та 2 хлопчики. Найбільша вага малюка – 3 кг 950 грамів, найменша – 2 кг 680 грамів. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося за півгодини.